розуміємо, що для вас це не негайне питання житлово-комунального господарства. Але для нас це негайне, для людей, для полтавця це негайне питання. Так, це негайне. Чому? Зрозуміло. Чому ви? Представтесь, будь ласка. Меня зовут Денис, я представник громадскости. Я представник громадскости. И я сегодня представник громадскости. Вы знаете, что работать нельзя было. Ганьба. Ганьба. Міському голові. Скажите, представник громадскости, где вы працюете? Олександр Федорович. Де ви працюєте? Скажіть мені, будь ласка. Олександр Федорович, яка у вас ще освіта? Скажіть мені, будь ласка, вища освіта. Вища освіта.